Тримають руку на пульсі усіх подій і жителі різних волинських громад. До прикладу, у Доросинівській з початком війни в Україні теж сформували територіальну оборону та, як уміли, облаштували блокпости. Потім приїхало начальство, посадовці подивилися і сказали, що ми їх трошки неправильно поставили, не згідно воєнних дій. Ну, ми їх порусували, зробили дорогу, щоб був проїзд, щоб нікому нічого не шкодило по дорозі, щоб їм могли проїхати. Блокпости не санкціоновані, тож біля них ніхто не стоїть. Втім, села громади не лишаються без захисту. З вечора до рання за безпекою стежать місцеві добровольці. Створено 10 груп по 4 хлопці, тобто 40 чоловік. Тероборона працює вечірній час, з 7 вечора до 7 ранку, в три етапи. З 7 до 11, з 11 до 3 ночі і з 3 до 7 ранку. Сам ніхто не ходить. Окрім того, групи сформовані так, аби в кожній був мисливець, який має при собі зброю і вміє з нею поводитися. До того ж, громада отримала від партнерів з Польщі рації, мотороли та кілька бронежилетів. Тож, під час патрулювань чоловіки постійно на зв'язку. Стежать, зокрема, за автомобілями, які їздять громадою. Хлопці по рації під час свого патрулювання вони спілкуються, наприклад, Щурин, Квітневе, там Кроватка, Залісці. Ми це всі зв'язки між собою мають. Може бути одна там машина за ніч, може дві, але це все ми контролюємо за цими машинами, які їдуть, коли вона заїжджає на нашу територію, де ми здійснюємо контроль, ми її супроводжуємо до іншого блокпосту. В більшості діляться місцеві захисники, на вулицях все спокійно, прецедентів не траплялося. Так як чергують по 4 години, то встигають і поспати. Фактор страху, звичайно, є, бо це ж патрулювання здійснюємо вночі. Ми так стараємося каву там з собою взяти якусь, практично знаходимося в машині, проходимося там, проїжджаємо, то завжди машина, так якби робить, натоплено, то нема коли мерзнути. Як гуртом кажуть чоловіки, і вовк не страшний. Тож викладатимуться наповно, аби усі мешканці громади були у безпеці. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.